розкажіть, будь ласка, про хід робіт зараз і чому, власне, не відкрили ще вулицю? Обіцяли відкрити ще до кінця року 19-го, але ще не. Ну, я вам відповім, бо обіцяв я, але з приміткою, що це оптимістичний срок закінчення виконання робіт на кінці 2019 року. Але є але. На цьому вузлі Софіївська, вугол Ольгіївської, ми стикнулися з тим, що декілька інженерних мереж, це і електрокабелі, і телекомунікаційні системи, вони були не на відповідної відмітки. І нам довелося дуже масу зусиль прикласти для того, щоб їх перенести на відповідні відмітки. Це по-перше. По-друге, якщо ви пам'ятаєте, і в листопаді, і в грудні були достатньо різні опади. Тому ще потрібен невеликий, але потрібен час. А що саме залишилося зробити саме на цьому? Саме на цьому, ви бачите, нам необхідно перейти на узвіз Марінеско трамвайною колією, з'єднати вулицю Софіївську з узвізом Марінеско та відновити дорожнє покриття і тротуари. І що зробили вже за 9 місяців взагалі в повному обсязі? В повному обсязі зробили практично все. Я вважаю, що рівень робіт десь 95-97% вже виконано. Тобто це всі інженерні мережі, які були заплановані, а також які і не були заплановані, але виникали потреби або замінити, або змістити, або перенести. Трамвайні колії готові, тротуари. Дорожне покриття. А коли ж все ж таки відкриють вулицю для проїзду транспорту? Відповім також, як і в листопаді. Оптимістичний прогноз – 4-5 тижнів. Через 4-5 тижнів? Песимістичний – не знаю. Що ми ще тут викопаємо, що не дасть нам змогу закінчити у цей термін. Але може бути ще й сніг, мороз. І тоді роботи не будуть. А як? Ні, це не як, це ж не у приміщенні роботи. Ви взагалі приступили до узвозу Марінеско? До узвозу Марінеско приступили кінець листопада, початок грудня. І закінчить також десь? Наші прогнози закінчити березень, квітень цього року.